вони викреслюють той факт, що на кінець 43-го року у Росії, у Радянського Союзу не було вже ні вибухівки, ні снарядів, ні паровозів, ні обмундирування, не було нічого. І шлях для фашистів був відкрито практично на всі простори Російської Федерації. І Сталін тоді звернувся до допомоги до Сполучених Штатів Америки. У Тегерані відбулася конференція і пішла допомога Сполучених Штатів Америки. Розмір цієї допомоги був гігантський. Більше, ніж зараз отримує Україна в багато разів. На ті гроші це 10,8 мільярдів доларів. Це приблизно 600 мільярдів доларів у часних цінах. Що було поставлено? Думайте з цих цифр. Майже 2000 паровозів, тисячі танків, літаків, бронетехніки. В Росії тоді, в Радянському Союзі тоді взагалі не було. Мільйони тонн рейок залізничних. 15,5 мільйонів комплектів обмундирування. Вдумайтесь в цю цифру просто. А нам в пам'яті залишились лише студебекери і там тушонка. Це те, що нам, що нам ще можуть казати. Да? А про зброю, стрілецьку зброю, літаки, човни, підводні човни, про все це нам не розповідають. Ну, той, хто хоче поцікавитись історією, може навіть залізти в інтернет і пошукати пуговиця Совєтської армії «Ленд-ліз». Ви побачите ці зірочки з серпом і молотом зворотньої сторони, на якої написано Чикаго, Нью-Джерсі, які були виготовлені в Сполучених Штатах Америки, які ще досі знаходять ті, хто займаються розкопками. І оця історична правда про те, що Радянський Союз переміг фактично за допомогою Сполучених Штатів Америки і Великобританії, вона викреслюється. Так само, як і гігантська операція «Френтік», суть якої була в тому, що літаки Сполучених Штатів Америки стартували з Великобританії, летіли в Полтаву, там дали, заправлялись літаки бомбами, пілоти там салом, і летіли далі, бомбили вже, здається, інші об'єкти фашистської Німеччини, сідали в Барі, в Італії. А потім летіли знову в Великобританію, знову по дорозі бомбили фашистські об'єкти. Завдяки цій спецоперації було зруйновано технологічну міць фашистської Німеччини, і Радянський Союз мав можливість наступати. Тобто це не є перемога однієї країни. Це є перемога трьох країн, які допомагали Радянському Союзу, перш за все зброєю, обмундируванням, логістику, яка до цього часу в Росії хромає, да? І багато ще речей, які просто зараз в цьому форматі ми не розкриємо. Пане Михайло, ну звісно, Путін певно, що буде в своїй промові говорити про тільки досягнення росіян, що це тільки Росія змогла перемогти, так, і більше ніхто з інших країн, про які ви вже зазначили. Ми хотіли з вами ще згадати про те, хто буде присутній на цьому параді поблизу з Путіним, хто буде стояти поруч. Це президенти Киргизстану, Казахстану, Таджикистану та Узбекистану. І от Американський інститут вивчення війни саме припускає, що таким чином диктатор хоче показати свій вплив у Центральній Азії. На вашу думку, чи підтримуєте ви таку тезу, що саме це він хоче продемонструвати? І чи от таким чином ті президенти перераховані, зокрема, ще ж буде Олександр Лукашенко, чи не підтверджують вони той факт, що вони будуть стояти поблизу з тираном і з тією особою, яка розв'язала війну повномасштабно? Тут багато питань є. Перше, чи буде там справжній Путін, чи буде знову його двойка, як вони кажуть. От. Ну, у них є такий термін, для Москви це не є секретом, що використовують не першу особу, а двойку. Двойка може бути там. От. Але якщо
там буде навіть справжній Путін, то він взяв собі живий щит перед це, тому що він боїться, що українські безпілотники прилетять на Червону площу, і таким чином поставив для себе там заградотряд. Не влучив український безпілотник. Тобто, хто там буде, це ще велике питання, справжній чи не справжній Путін. От. Ну і в будь-якому разі він, тут нема символізму в тому, щоб там показати єдність народів, які залишились, а тут є символізм в тому, що приїхав хоч хто-небудь, тому що ніхто не хоче їхати. І він збирає таким чином там людей, які хоч якось залежні від влади Путіна. Таким чином він хоче щось показати. Ну, а що він буде показувати? Реально, вся бронетехніка, яка була парадна, вона знищена в Україні. І знищені, ну, цікаво буде подивитись на все. Пане Михайле, ми також бачили у соціальних мережах, з'являлися світлини. Я думаю, що ми згодом їх можемо продемонструвати, попросимо наших редакторів. Червоні мітки з'явилися на Московії, і звісно, що там кричать, що це українські диверсанти ставлять мітки для атаки на столицю, про те, що ці мітки для того, щоб туди влучали безпілотники або ж ракети. Ми пам'ятаємо, що це таке ми спостерігали на початку повномасштабного вторгнення на території нашої країни, в Києві, в столиці та в інших містах. Чи можуть таким чином росіяни знову ж таки спровокувати і звинуватити Україну, що це саме ми вдалися до якихось атак, можливо, буде якась провокація? І яку взагалі відповідь від них чекати? Ось бачимо ці мітки, подібні ми такі, знову ж таки, бачили в 22-му році на початку повномасштабної війни. Ну, ми щось там більше бачили, але, можливо, це люди Буданова нам досить дійсно якісь знаки. Ну, там можуть бути не тільки такі, там можуть бути і інші. Ці вичислять, то будуть інші якісь, тому що там треба дивитись наклейки ще на стовпах, які там радіомітки, все інше. То ми маємо підказати росіянам, що шукати. Не шукають. Пане Михайле, і так, стосовно Буданова, ви просто згадали, ми бачили ще, що в телеграмах пишуть під фейковим номером, під фейковим нікнеймом Буданов і розсилають росіянам про те, що не приходьте на паради, сидіть вдома, тому що може щось відбутися. І, звісно, певно, що панічні настрої серед росіян зберігаються, і вони будуть зберігатися надалі. А чи можуть це самі росіяни розкручувати, аби зробити якісь певні провокації на території своєї ж держави, наприклад? Тому що таке відкидати не можна, мені здається, враховуючи, як працює ФСБ російська. Ну, там просто психоз на території він накручений просто давно і сильно. Будь-яка така подія, як мітки чи ще що-небудь, вони будуть їх використовувати для підняти мобілізаційний рівень, що їм треба брати зараз буде мобілізаційного м'яса, то вони будуть там психувати. От, але звертати нам на це увагу сенсу немає. Хай психують, хай роблять, що хочуть. Який нам сенс дивитись на цей акваріум, в якому вони жирати один одного. Пане Михайле, ми будемо стежити і спостерігати за тим, що відбувається на Московії. Вже бачимо, що парад ганьби триває, точніше розпочався. Ми його, певно, що показувати не будемо в нашому прямому ефірі, тому що це буде так спиратися, як на пропаганду, а ми цього робити не хочемо. І, звісно, будемо очікувати, що скаже Путін або ж його двійник. Ми дякуємо вам, пане Михайле, що долучили до прямого ефіру Постров ТВ. Поговорили ми про день 9 травня на Росії. Михайло Притула, полковник контррозвідки у запасі, як начальник управління внутрішньої безпеки МВС України у Луганській області, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.